Ми знаходимося по ліву сторону від коровника. Маєте можливість зачистити і зайти? Через ліс ми виходимо на руїни. Наше завдання буде відволікати увагу на себе. Біля вікон не маячимо. Відстань від вікна хоча б 2-3 метри. Якщо в нас все виходить, одночасно починаємо працювати. Хлопці, усім готовність розібрати вікна. Усі вікна розібрати. Все, хлопці, по своїм точкам.